Вітаю, мої любі випускники. Настав час підсумкових видів контролю. Ми уже з вами виконували райтинг у вигляді Google Form, а сьогодні на вас чекає контроль читання та аудіювання. Аби їх скласти, ми маємо з вами поновити наші входи на сайт нашого видавництва Macmillan Ukraine. Будь ласка, відкриваємо Google, вводимо в пошук Macmillan Ukraine. І нас цікавить посилання з такими двома червоними хвильками. Минулого року ми тут виконували уже зріз знань, тому, можливо, вам треба буде не реєструватися, а натиснути вхід. Отже, натискаємо вхід і вводите свою пошту та пароль. Якщо ви забули пароль, є відновити. Якщо вже зовсім у вас не відбудеться нічого для входу, то, будь ласка, повторно реєструємося, відео кріплю до цього уроку. Але я думаю, що у більшості це все вдасться з першого разу, адже ми, ще раз повторюся, минулого року виконували тут тести. Натискаємо вхід. Ви бачите тут своє прізвище, ім'я, слово «вихід» та особистий кабінет. Якщо ви натиснете на особистий кабінет, у вас там буде видно результати тестів, які ви вже проходили. І ті, які ви виконаєте сьогодні до наступного уроку, вже теж результати будуть тут. Далі, де ж нам знайти наше читання та аудіювання? На ось такій сіренькій смужечці ми бачимо різні вкладинки. Якщо ми підводимо курсор, кнопочка стає червона. Натискаємо «Тестування ЗНО ДПА». Нас цікавлять підсумкові тести. Наш з вами підручник «200». І відкриваються нам два рівні. Так, нас з вами цікавить підручник Book 2. Зверніть увагу, бо це Book 1, це 10 клас, ми з вами 11. Так, ми виконуємо B2. Так, тому Listening Level B2 і Reading Level B2. Давайте заглянемо. Спочатку на Listening. Бачимо, що спроб у нас дві і дається 40 хвилин. Зверніть увагу, 40 хвилин на дві спроби. Коли ми натискаємо слово «почати», відлік часу, бачите, ось пішов 40 хвилин. Загалом на вас там чекає 15 запитань. Прочитали, послухали, обрали, далі. Зверніть увагу, що обов'язково треба натискати слово «далі». Якщо ви хочете змінити відповідь, ви можете натиснути слово «назад» і змінити свій вибір. Знову ж таки, прослухали, прочитали, дали відповідь. Прослухали, прочитали, дали відповідь. Listen, read, choose. Listen, read, choose. Listen, read, choose, next. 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 Бачите, ось уже ми 11 завдань проклацали. Суть їх однакова, прослухати коротенькі тексти і дати відповідь на питання у форматі multiply choice. Так, ось ми дійшли з вами до останнього 15-го, бачимо кнопочку «Закінчити». Натискаємо, сайт нас перепитує точно, ми кажемо «Окей». І бачимо відразу результат. Пам'ятаємо, що будь-які результати ми робимо скріншот і кріпимо до рубрики «Моя робота в класрумі». Так, це у нас з вами аудіювання. Далі, читання. Тестування ЗНО ДПА,
Підсумкові тести, наш підручник. Пам'ятаємо, що ми з вами працюємо в 11 класі з book 2. It's a letter B 2. Ось він, останній тест. Reading. Теж у нас дається 40 хвилин, дві спроби. Отже, якщо ви з першого разу зробили, вас оцінка не влаштовує, ви можете відразу, діти, відразу пройти ще раз тест. Не забуваємо, що в 40 хвилин вкладається дві спроби. Виконаєте тест, завершите, отримаєте результат і прикріпите до «Моя робота в класрумі». А інші, good luck!